Це програма «Класна екскурсія» і я її ведуча Поліна Апанасенко. Сьогодні на вас чекає екскурсія по великому підприємству. Що на ньому виробляють? Зараз дізнаємося. Приєднуйтеся до нас. Це буде «Класна екскурсія». Доброго дня! Вітаємо вас на підприємстві «Керамея». Сьогодні я проведу вам екскурсію по підприємству, розкажу, що це за підприємство, чим ми займаємося. Також ви побачите, як відбувається виробництво клінкерної цегли. Також розповімо вам про те, як проводяться дослідження в нашій лабораторії. І ви будете знати, що таке цегла і як її виробляють. От зараз ви якраз можете спостерігати, як відбувається загрузка готової продукції в автомобілі. Один погрузчик може завантажити машину навіть за 10 хвилин, якщо не потрібно далеко їздити по цеглу. Також загрузки в нас відбуваються у вагони. От ви бачите, кран стоїть здоровий. Краном загружається продукція у вагони. І потім вона вже потяг приїжджає і забирає її, відвозить споживачам. Також у вагон багато продукції влазить, приблизно 48 піддонів. Це приблизно 20 тисяч штук цегли. Тобто можете уявляти, що дуже великі масштаби загрузок і відправлень готової продукції. Також от ви бачите капличку, також побудована вона з нашої цегли, нашого виробництва. От бачите, які гарні можна будувати споруди із клінкерної цегли. Також ми клінкерну бруківку, от ви зараз на ній стоїте, виготовляємо. Також з неї можна будувати дуже багато гарних доріжок, алей, парків, вимощувати доріжки в парках і тому подібне. Отже, зараз пройдемо до офісу нашого, і я вам трошки розповім про підприємство, про цеглу. І далі підемо на виробництво, подивимось, як це все виготовляється. Ви бачите стенд зразків готової продукції. Як можете побачити, дуже багато різних видів цегли. Тут є і гладка цегла, цегла з рустикою. Тобто цегла з рустикою – це, от бачите, такі ямки на цеглі. Також є цегла з рустикою і з торкретом. Це також з ямками і посипкою. Дуже багато кольорів цегли. Як бачите, є біла, чорна, сіра, жовта, червона. Навіть фіолетовий відтінок є. Крім цього, що є кольори, є різні фасони цегли, є навіть і кругла цегла, тобто з цегли можна побудувати круглу колону. Ходімо далі, покажу вам ще. От є також зразки із підписами цегли, тобто це коли цегла була ще сирою, на етапі її формування, її отак взяли, підписали, викрутили, а потім запекли, от вона має таку незвичайну форму. Ну, можна так сказати, сувенірна цегла. Виготовляємо, я вже сказав, клінкерну цеглу, бруківку і керамічний блок. Виготовляється вся наша продукція із глини. Глину ми привозимо із кар'єру нашого, він неподалік підприємства знаходиться. Також привозимо глину з різних областей, тому що глина буває різною. Привозимо навіть із Дніпропетровської, Запорізької області, з Житомирської. От, як я говорив, глина буває різною, буває червоною, жовтою, коричневою, навіть і блакитною буває. Все залежить від тих мінералів, які знаходяться у глині. От ви бачите, що вона різна за відтінками в кар'єрі, на підприємстві. Тобто використовуємо ми глину різних видів, різних хімічних елементів, які в ній знаходяться. От я вам вже говорив, що потужність нашого підприємства – це ми можемо виготовити в рік 100 мільйонів штук цегли. І от ми порахували, що з 2008-го, коли ми почали виробництво, до 2016-го року із цегли, що ми виготовили, можна побудувати майже 23 тисячі приватних будинків.
Тобто це дуже багато будинків, це таке містечко. Визначити, чи це справжня клінкерна цегла, дуже легко. Застосовується от такий залізний пристрій. І коли цегла виходить з печі, тобто її можна перевірити, чи справді вона є клінкерною. Береться цеглина і стукається цим інструментом. І такий є дзвінкий звук. Тобто клінкер в переводі на нашу мову означає дзвін. Тобто справжня клінкерна цегла повинна мати такий приблизно дзвін. І от, враховуючи те, що така цегла дзвонить, у нас от її збудували, спроектували такий музичний інструмент. А далі ми зараз підемо до лабораторії, подивимося, як лабораторії аналізують зразки цегли, які проводять дослідження з глиною, з цеглою. На цьому стенді розміщена цегла. От ви бачите, є дві цеглини, одна із бірою, тобто цеглина, яка вважається еталоном, тобто всі інші цеглини, що виходять, повинні бути схожі на неї. Зараз знаходяться ті види цегли, які зараз виробляються. Біля них лежить еталон. І зараз, от тут ви бачите, камера, яка в онлайн-режимі постійно транслює, яка тут цегла знаходиться, яка виходить. І наші дистриб'ютори можуть заходити і дивитися, якого відтінку цегла зараз виходить з виробництва. Тобто вони все бачать, відслідковують і роблять нам заявки на заказ продукції. Ось є така незвичайна цеглина, думаю, що ви такої не бачили. Тобто це така подовжена цеглина. Можна сказати, наша новинка. Почали ми виробляти таку цеглину зовсім недавно, можливо, місяць-півтори назад. От така цеглина в нас вийшла. Досить таки гарні будинки з даної цегли. Дуже гарно виглядають торгові центри з великими вікнами, там, де багато скла будівлі. От будемо реалізовувати такий вид цегли. Думаємо, що він буде дуже високий попит на таку цеглу, оскільки це така цегла нова, дуже рідко зустрічається і мало хто може таку цеглу виготовити. Ось у нас сушильний шкаф ззаді вас. Ось у нас тут образочки, які ми додаємо при виробництві цеглу. Покупає, наприклад, люди кирпич, вони вже марку знають кирпича, яка прочність буде. І оцей апарат нанопрес, він показує цю марку. Бачите, майже усе виробництво механізовано, автоматизовано. Ти сама цегла робиш? А от ми далі покажемо, як вона формується, як засипається глина.
і все покажемо, як розрізається. Зараз от ви бачите машини, це автоматичні машини, роботи, які грузять вже висушену цеглу на вагонетки. І потім вони вже у такому порядку складені, будуть заїжджати у піч для випалу. Зараз ми зайдемо в кабіну, де сидить оператор. Це, можна сказати, серце заводу. В тому приміщенні управляється і всі процеси, які відбуваються у печі, і всі процеси, які відбуваються на погрузці і на формовці. Зараз ми от туди піднімемося і подивимося, яким чином там усе контролюється. Звідси відбувається керування усім, що відбувається в цеху. Контролюється температура, яка зараз в печі, контролюється погрузка цегли. Тобто звідси контролюються всі процеси. Тут ведеться робота і вдень, і вночі. Тобто постійно тут хтось знаходиться і все виробництво контролює. Направо монітора схема розположення датчиків температур, давлення і всіх зв'язуючих узлів і автоматики на печі. На лівому моніторі те ж саме, як тунельна сушка. Ну, тоді горить красним, пише аварія, і ми йдемо, вирішуємо цю проблему. Тобто постійно ми все повинні це контролювати. Процес взагалі не зупиняється, в цьому заключається наша задача. Чтобы не было просто... Нет, все работает круглосуточно, никогда не выключается. Наша задача поддерживать непрерывный процесс и решать все проблемы, насколько возможно, быстро. Зараз мы с вами дошли до участка формовки. Тут відбувається саме цікаве, відбувається формування цегли. В великому резервуарі по стрічці поступає глина, вона в сирому вигляді, там вона під високим тиском пресується. І от через формуюче обладнання виходить от такий здоровий брус глини. Далі вона попадає в цей верстат, на якому вона вже розрізається на рівні цеглини. Тут вона дуже пластична, з неї можна ліпити, крутити. Тобто глина на цьому етапі приймає будь-яку форму. Також на цьому ж верстаті, от зараз ми бачимо, гладка цегла буде випускатися. Також можна робити на ній різні посипки, накатки. Тобто дуже різноманітну цеглу можна робити. Після того, як от уже цегла нарізалася, вона потрапляє в сушильну камеру. От якраз ви бачите машину, оператор загружає цеглу у сушильну камеру. І там, в цій сушильній камері, цегла буде знаходитись приблизно 3 доби. Тобто спочатку вона висушиться, певна кількість вологи з неї вийде, і далі вже буде процес випалювання глини. Тобто самий головний і цікавий етап створення цеглини. Зараз от можете попробувати потримати в руках цеглину, яку вона форму приймає, як з неї можна будь-що виліпити. Також аналогічно і бруківка таким же самим способом виготовляється, тільки вона вже буде повнотіла. Це бачите, спорами цегла, а бруківка буде повнотіла. Зараз ми от підійдемо до печі, подивимося, яким чином вона випалюється. Це піч, довжина її 212 метрів. На вагонетках по ній іде цегла,
і вона випалюється при різних температурах. При температурі 600, 900, 1000, 1200 градусів. Проходить вона цю дистанцію по печі приблизно днів 3, в залежності від кольору цегли. І зараз от ми підійдемо подивитися, там є смотровий глазок, і ми подивимося, в якому стані знаходиться цегла в печі. Зразу от скажу, що вона там дуже червона, гаряча, майже у вигляді плазми. Якщо температура підніметься ще на декілька градусів, на 50-100 градусів, то вона може навіть розплавитися і перетвориться, можливо, в скло навіть перетвориться. Зараз ми підійдемо і подивимося. До кінця наша з вами екскурсія. Ви побачили, як виготовляється цегла, як вона формується, як сушиться, як випалюється в печі. Навіть ви застали той момент, коли готова вже цегла виходить із печі, вона ще гаряча. Також я вам розповів про види цегли, які в нас є, різні кольори, різні фасони. Завжди раді вас бачити у нас на заводі. Дякую за увагу вам. Сподіваюся, наша екскурсія вам сподобалася. Наступного разу ми відвідуємо ще одне цікаве місце. До зустрічі! Мені сподобалася величезна цегляна м'ясорубка. І ще і в ній це найбільша м'ясорубка, яку я бачила. Цегло виготовляють з глини. Вона дуже легка, така як пластилин. Мені запам'яталося, як цегла випікається. Мені сподобалося, як ми дивились в пічку, а також як ми грали на музичному інструменті з цегли. А також сувеніри.